Ну що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо наш ефір. Як бачите, ми з Інусечкою трохи переодяглися. Іно, як настрій в тебе? Ох, Вітю, я така весела, така весела, така бадьора. Звичайно, ми жартуємо. Друзі, ось так розпочали мене спроста із таких гарних кукол. Ну що ж, Іно, презентуй гостя. Отож, разом з моєю сьогодні ще другою співведучою ми презентуємо сьогодні у нас в ефірі майстриня хендмейду Людмила Басараба. Вітаємо вас. Добрий день. Неспроста у нас ці ляльки цікаві в руках, дуже багато інших виробів, хендмейд, і подушечки, і заколочки, багато всього, і гребішки. Хочеться спитати, як давно ви цим займаєтесь і чому вирішили саме займатися хендмейдом? Ну, мені це дуже подобається, тобто, як би, дуже подобається. Ділять різні поділки, всього-всього хочеться многого. Начали пока с малого. Угу. Как бы занимались заколочками, перешли сейчас на куклы. Чи важко взагалі виробляти такі просто витвори мистецтва, тому що з такою заколкою відчуваєшся просто паняночкою? Да, очень-очень красиво на волосах. Все девочки тоже я делаю, все рады, все одевают на разные праздники. Ми бачимо також, що у нас є подушечки, я так розумію, це свадебная. Для молодят. Да, свадебная подушечка для колец. Також дуже гарна. Хотілося б дізнатися, ось від таких, можна сказати, маленьких виробів ви підійшли до ляльок. Як я розумію, це зовсім інша техніка, зовсім інший поворот. Да. Як до цього прийшли? Ну, как бы у меня дочка и как бы любит тоже кукол разных, и мы решили с ней, мы начинали с первой с девочки украинки. Мы вот как бы в Украине. Это первые спробы, так? Да. Это первые, это первые. Сказать еще первая спроба на кулаком. Первые куклы, которые мне очень понравились, и мы дальше хотим с ней тоже делать вот как бы каких-то детских Walt Disney, как бы такие вот игрушки. То есть как бы мы вместе с ней. Тож, Людмила, сьогодні ми з вами будемо виробляти, я так розумію, також одну із прикрас. Так, да, будемо ми робити заколочку. То що нам для цього буде необхідно, для того, щоб наші телеглядачі, телеглядачки також змогли подивитися і потім повторити таке у себе вдома. Зараз ми все покажемо, все ми зараз розкажемо. У нас, я бачу, є такий гарний гребінець. Да. Це, грибінець. Я так розумію, основа. Так, да. Це основа. Которую тоже да, можно купить в любом магазине хендмейда. То есть, чтобы это было все практично, есть у нас фетра. То есть, вот такой. Мы делаем заготовочку. То есть, у меня уже она готовая. Заготовочка. На эту заготовочку мы при помощи клея, клей пистолета, силикон, те трубочки, которые клеятся, мы сейчас будем делать... Начинять, так бы мовити... Нашу композицию. Тож нам необхідні квіточки, да. Це звичайні... Да, вони продаються, то есть ми приукрасили внутрі, как бы, жемчужинка, как бы, щоб це було все красиво. Отож, що ми робимо? Ми відрізаємо, як я бачу, да, хвостики від квіточок. Ми все відрізаємо, хвостики всі абсолютно, відрізаємо хвостики. І починаємо працювати. Воно дуже швидко. Ми наносимо клей. Клеим наш цветочек, который идет. Просто приклеили? Да, просто приклеили. И мы уже создаем нашу композицию. Сколько необходимо протримати? Бо я бачу, вы протримали всего несколько секунд, чи не відпаде квіточка? Нет, он очень быстро. Очень быстро. Он в течение вот сейчас вот другие мы цветы клеим. А якщо в перший раз не вийде так само гарно, як у вас, чи можна буде якось відклеїти квіточку? Ну, лучше делать медленно. Лучше делать медленно, настроиться. Краще 7 раз відміряти и потом 1 раз відрізати. Да, потому что клей очень надежный, то есть тяжело его очень отклеить. То есть мы создаем такую быструю. Еще 2 крапельки. Да, быструю композицию. Я бачу, що ми не дуже щільно чіпляємо квіточки. Чи не буде у нас таких невеликих зазорів? А мы сейчас, вот эти зазоры, они делаются для того, чтобы сделать другую композицию, добавить вот такие вот. То есть мы будем еще начинять иншими? Да. Бачим, у нас есть такие бубочки. Вот разные, они очень разные, их очень много, очень... Врезаем шляпки. И снова приклеим. То есть мы делаем симметрию, как бы
щоб у нас було все рівно. Взагалі, скільки часу ви, звичайно, витрачаєте на виготовлення прикраси? Ну, зараз дуже швидко. Как бы в течение 10, да, в течение 10 минут мы можем сделать вот такие все. Ви, як я розумію, робите не тільки для себе ці вироби. Хотілося б дізнатися в Миколаєві, яка тенденція є на ось такі гребінці, що більше обирають наші дівчата. Да, как бы сейчас начали очень много заказывать прикраси ручной работы. Как бы девочкам очень нравится, это очень красиво. Ми приклеїли ще два листочки. Да, між ними у нас біла квіточка. Так, Вітю, бачиш, яка в нас гарнюня виходить? Так, дійсно, я тут сиджу із ще одною красунечкою. Така кралечка підсіла до мене, сіла на диванчик, скажімо так. Ми з нею тут спілкуємося. Хотілося б також запитати про ці прикраси. Взагалі, в кольорах, можливо, квіти якісь, що найчастіше замовляють? Ось такі традиційні, наприклад, там білі, рожеві, чи можливо, як бачимо, синє з жовтим для свят якихось? Да. Вот сейчас, допустим, очень много заказывают вот украинское, вот как бы украинские заколочки. То есть очень много. У нас в национальной символике есть с маками и синьо-жовті квіточки. Да, у нас в том году у дочери, когда она пошла в школу, у нас было украинском. То есть детки все приходили в украинском. То есть и с этого начались у меня заколки. То есть мы создали украинскую, вышли юбку самі українською. Тож для вас основне своїх особистих потреб так перейшли вже на потреби да. населення. Вот как-то с этого началось. Насколько мы же все-таки живем в Украине, ну, национальная символика очень красива. Ми должны всі її знати. Тепер я хочу прокоментувати ще для наших телеглядачів, що тепер ми додаємо трошки маленьких квіточок у середину між великими, і у нас виходить такий набитий пучечок, ніби букетик. Так, да, я розумію, що, звичайно, вже майстри не показують до того, як не готова абсолютно робота, але що вже там виходить, пошагово нам, можливо, показуєте. Смотрите, вже вийшла ось така у нас композиція. Так, дуже гарно. Трохи, до речі, завдяки ось цим білим полісточкам нагадує весільне. Да. Так, весільна композиція така. До речі, як її звуть? Людмила Басарова. Також Людмила. Отож, наша гостя вже приготувала гарний гребінець. Ми можемо вам його презентувати. Навіть трошки приміряємо. Отож, якщо ви мені трошки допоможете. Дітю, що скажеш? Ну, мені подобається, що чесно, гарненько. Ще й в тандемі із твоєю, то неймовірно гарно. Тож відчуваю себе дійсно справжньою панночкою з такою красою. Отож, як бачимо, дійсно за декілька хвилин, буквально там за 5 хвилин, ми могли створити цю прикрасу. І хотілося поговорити, все ж таки, ще повернутися до цих ляльок. Я нашим телеглядачам хотів би показати більш детально. Ну дійсно, настільки воно цікаво, ось гляньте на ці ніжки, так, щоб не переворачувати. Ось бачите, гляньте, які вони такі пухкенькі, м'ягенькі. Як у котенятка. Так, дійсно, ну я так розумію, що все ж таки це така техніка, так? Да, це така техніка, чолочна техніка. І груди такі солідні, така жіночка тут, я ж. Паночка. Отож, як взагалі, що ще можна зробити, як, тобто, такий жанр більш карикатурний, так? Да. А що ще можна зробити із цієї ляльки або з іншої? Тому що вона дійсно схожа не на карикатуру, а на справжню україночку. Так, тут красуня справжня. В неї всі пропорції дотримано. Хотілося б дізнатися, які ще є деталі, які можуть створити більш смішну композицію цієї ляльки. Більш смішний образ. Можна, можна робити в цій техніці все, що угодно. Можна груди зробити більші, можна попу зробити більші. Так куди ж вже більше? Ну, це вже більше таке, от, якби, на подарунки. Много, до речі, часто замовляють на подарунки, чи найчастіше це, можливо, на весілля навіть замовляють? Так, да. На весілля теж замовляють. Вони, якщо українська свадьба, то
как бы вот в такому стилі українському заказує. Можна сказати, що це навіть купу. Варіація цих ляльок, які полюбляють класти на капоти машини весільного кортежу. Хотілося б дізнатися, скільки у вас займає часу на виготовлення ось такої краси, таких ляльок, тому що зараз це є досить популярним, і навіть діти полюбляють такі ляльки більше, ніж ляльки Барбі. Да, вони м'які, тобто вони повністю м'які для дітей, це можна різних пупсиків, як би, такі дитячі варіанти. Они совсем маленькие, они мягенькие. Коли ви створювали ляльку, як ви створювали її образ? Ось хочеться спитати, тому що вона гарненька, в неї є свій дизайн обличчя. Як ви його створювали і чи необхідно для цього якісь навички? Тому що в мене, наприклад, зі скульптурою не дуже добре. Ну, як-то так получалося сразу. Ще щось хотілося б запитати, взагалі, які матеріали використовуєте, оскільки вона м'якенька, чим вона наповнена і обтягнена? Тому що вона повністю синдіпона, тобто обтягнута вона капроновою основою, тобто яка тягнеться. І потім ми вже як скульптор как бы сліплюємо, прижимаємо носик, вот так вот ми його ділаємо, щочки, так. Губки. Їх можна робити різні, можна з такими щеками великими. Тобто, якби, зараз далі ми це все розробляємо, тобто, якби... Щоденно, скажімо так, робота йде над новими ляльками, так? А які образи взагалі ще плануєте робити, ось зараз, які вже, скажімо так, на станку? На станку? Ну, зараз, якби, я хочу зробити от, повара, доктора, тобто, і такий от карикатурний, щоб було все інтересно таке. Було смішно. Тобто на професійну тематику, так, різні професії. І... Да, можна робити цю куклу абсолютно, от на подарок, на різні професії. До речі, дорогі друзі, це хороший бізнес, я хочу сказати, тому що ми щороку святкуємо свята, і День лікаря, і День, там, наприклад, водія, якого також можна зробити. І, можливо, зовсім скоро ми зможемо презентувати вашу цілу колекцію професійних ляльок. З їхніми різноманітними професіями. А ми дякуємо нашій гості і нагадуємо, що сьогодні до нас завітала Людмила Басараб, яка презентувала нам гарні гребінці, яких можна зробити своїми руками. Також вона презентувала своїх ляльок. І особисто мене вона надихнула на те, що своїми руками дійсно можна зробити красу.